Наша земля є, була і хоче бути українською. Під такою назвою пройшло відкриття виставки до 80-річчя проголошення Карпатської України. Матеріали представлені вперше. Унікальні фото, свідчення очевидців та історичні документи розмістили на 20 банерах у центрі Києва. Експозиція розповідає про яскравий і драматичний шлях Закарпаття від розпаду Австро-Угорської імперії до кривавих подій на Красному полі 15 березня 1939 року. Виставка розповідає про те, як творилася ця Карпатська Україна, які, власне, особливості були і функціонування цієї території як держави, яким був особливості створення її збройних формувань Карпатської Січі, боротьба проти Угорщини, боротьба проти різного роду провокацій з боку польської держави, яка провела, можна сказати, гібридну війну. Організаторами виставки є Український інститут національної пам'яті спільно з істориком Олександром Пагірею. На збір матеріалів пішло близько 10 років. Їх шукали в архівах по всьому світу. Триває вже робота кілька років, навіть десятиліть, можна сказати. Тому що ці інформації, ці фотографії, які ви бачите, це зібрані з архівів Польщі, України, Чехії, Німеччини, США, Канади. І це дійсно велика робота. Мені довелося здійснити багато поїздок і опрацювати багато матеріалів. Але, тобто, сама реалізація цього проєкту зайняла не так багато часу, як сам збір матеріалів для цього. Окрім організаторів, у відкритті виставки взяли участь заступник міністра культури України Юрій Рибачук та віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Івана Климпуш-Цинцадзе. Саме її дідусь Дмитро Климпуш був командантом Карпатської Січі. Він був покликаний паном Августином Волошиним в листопаді 38-го року, коли була проголошена якраз автономія Карпатської України в рамках Чехословаччини. Щоб на базі такого військово-спортивного товариства «Січ», яке він очолював по всьому Закарпаттю, щоб створити Карпатську Січ, яка б стала основою безпекових таких, а потім і оборонних сил для Карпатської України. Я росла в родині, в якій переповідали всю цю родинну історію, ми про неї знали, але про неї не можна було під час Радянського Союзу нікому особливо говорити. Та? І тільки з відновленням незалежності для нас це стала можливість і поновити добре ім'я діда. У ті роки Карпатську Україну називали найменшою в Європі країною з найбільшими національними амбіціями. Адже саме Карпатська Україна першою кинула виклик німецькому союзнику – Угорщині. Очевидець тих подій Христо Роглів вважає, що люди повинні знати історію Карпатської України. Я все це пам'ятаю, я дуже малий був. Ну, я пам'ятаю форму воїнів, я пам'ятаю одяг, як тут от показаний. Виставка дуже цікава, і це дуже потрібно, щоб люди знали, що Закарпатський край дуже оригінальний. Погоджується з ним і пенсіонер Микола Іванович. Це історія, звісно. Погано, що я до цього так не звертав уваги, а це вказується, да. Народ терпів багато чого. А от це знати свої істоки, то це немаловажно. А от історик Юрій Радченко вважає, що на виставці приховано багато фактів. На цій виставці, як на мене, відсутні певні елементи, наприклад, присвячені тому, який саме лад будувався в Закарпатській Україні, бо це не була демократія. Та він погоджується з тим, що знати ці події потрібно, адже це наша історія. Тут є цікаві речі, які я, наприклад, як дослідник певної міри також тих подій, не бачив. Тобто для мене щось є тут нове. Хоч Карпатська Україна існувала недовго, кілька місяців автономії та лише кілька днів незалежності, в її історії ніби сфокусовано всю Україну 20-го століття. Розаліна Богданович, Дмитро Діденко, Ірина Литва, Укрінформ.